Доброго дня, шановні студенти. Лекція називається «Вступ до психології. Предмет та методи психології». Я Розов Віталій Ігорович, професор кафедри професійної психології, кандидат психологічних наук, доцент. Буду у вас проводити лекції. Лекції будуть подаватися в асинхронному та синхронному режимі. Семінарські заняття будуть проводитися виключно в синхронному режимі, а практичні заняття в асинхронному режимі. Тому почнемо. План сьогоднішньої лекції наступний. Перше питання. Психологічна підготовка та структура курсу основи психології. Друге питання. Психологія як наука, предмет та галузі психології. Третє питання. Методи психології. Четверте. Організація психологічного дослідження. І п'яте – це бонус. В якості його буде певний тест. За допомогою цього тесту ви зможете розпізнати, вивчити, проаналізувати, відрефлексувати певні свої психологічні ресурси. Отже, психологічна підготовка фахівця і структура курсу основ психології. Одним з ведучих напрямків удосконалення професійної діяльності є психологічна підготовка співробітників. Метою такої підготовки є формування професійно важливих якостей, знань, вмінь та навичок. Термін психологічні якості ми будемо вживати як синонім терміну психологічні риси або психологічні властивості особистості. Запам'ятайте це, будь ласка. Психологічна підготовка – це, дамо визначення, спеціально організований, цілеспрямований процес впливу на співробітників по формуванню, розвитку і активізації необхідних якостей, або, як я вже сказав, рис та властивостей, що є синонімами, а також знань, вмінь та навичок, які обумовлюють успішне, ефективне виконання професійних завдань. Основними завданнями психологічної підготовки можна вважати розвиток професійно важливих рис особистості, формування знань, вмінь та навичок. Серед цих знань, вмінь та навичок мається на увазі психологічних знань, вмінь та навичок. Це комунікативні, атенційні, пов'язані з увагою, спостереженням, мисленнєві, мнемічні, пов'язані з пам'яттю, емоційно-вольові, які пов'язані з емоціями та волею тощо. Формування та підтримання психологічної стійкості до дії стрес-факторів професійного та життєвого середовища. Також серед важливих завдань психологічної підготовки є формування та розвиток комунікативної компетентності, яка включає знання, вміння та навички щодо спілкування під час виконання професійних функцій та в повсякденному житті. Для чого вивчати психологію? Психологи встановили, що є декілька причин, за яких необхідним є вивчення психології. Це, по-перше, пізнання та розуміння себе та інших людей, саморозвиток і адаптація до середовища, яке постійно змінюється, це налагодження ефективних стосунків з колегами по роботі та іншими особами, це формування і підтримання здорового соціально-психологічного клімату, це розвиток професійно важливих якостей, знань, вмінь та навичок, вивчення та оцінка певних ситуацій, осіб, які приймають участь в цих ситуаціях тощо. Психологічна культура фахівця так само передбачає наявність загальнопсихологічних знань та вмінь, а також вмінь їх застосовувати в професійних ситуаціях спілкування.
Психологічна компетентність допомагає уникнути серйозних помилок, які можуть виникати при судженні про людські вчинки внаслідок неврахування психологічних чинників. Тобто, вивчаючи дисципліну основ психології, ви зможете дати адекватну оцінку особи, з якою ви вступаєте в контакт або співпрацюєте, а так само об'єктивно оцінити власні психологічні ресурси, які необхідні для виконання певних завдань. Відповідно, курс «Основи психології» складається з таких тем, як предмети і методи психології, що ми сьогодні розглянемо, психологія особистості, тут ми будемо говорити про темперамент, характер, здібності, наче всі слова, які я використав, ви вже знаєте, але спробуйте задуматися, в чому різниця між темпераментом і характером, наприклад, або характером і здібностями. Серед важливих тем так само психологія когнітивних або пізнавальних процесів, таких як відчуття, сприймання, увага, мислення, пам'ять, уява. Психологія емоційно-вольових процесів. Тут ми поговоримо про емоцію, про емоційні стани, про методи саморегуляції таких станів. Та психологія волі. Що таке сила волі, які є вольові стани, які є вольові риси особистості. З чого складається структура вольової дії і взагалі що таке воля. Так само ми будемо розглядати тему психологія спілкування, поговоримо про визначення, структуру спілкування, засоби спілкування і багато чого іншого. А так само психологія малої групи та натовпу. Основне завдання дисципліни основи психології – це загальна психологічна підготовка до професійної діяльності, розвиток психологічних рис, володіння професійно важливими знаннями, вміннями та навичками. Отже, психологія як наука, предмет психології. Всі науки умовно розподіляються на природні, технічні і гуманітарні. Природні вивчають природу, відповідно технічні засоби виробництва і знаряддя праці, а гуманітарні – культуру, суспільство і історію. Людина, відповідно, це особистість, а особистість – це соціальне явище, і відповідно всі його властивості соціально обумовлені. І тому психологія закономірно відноситься до гуманітарних дисциплін. Само слово психологія використовується в науковому і життєвому сенсі. В науковому це позначає відповідну науку, а в життєвому для позначення та характеристики емоцій, поведінки або ж певних властивостей людини. Тому можна з впевненістю сказати, що кожна людина – це психолог, і вона використовує ці знання в процесі власного життя і діяльності. Ми часто говоримо «я думаю», «я почуваю», «я хочу», «я не хочу». Це значить, що кожен з нас має певний досвід дослідження себе та інших людей, пізнання свого внутрішнього світу і внутрішнього світу іншої людини. Все життя ми свідомо чи несвідомо використовуємо психологічні знання. Рівень пізнання свого внутрішнього світу визначає рівень розуміння інших людей, можливість побудови з ними певних стосунків, оскільки кожен з нас живе в соціумі і контактує з іншими людьми, стосунки мають важливе значення для розвитку особистості. Під час спілкування ми осягаємо багато психологічних закономірностей, вчимося оцінювати емоційний стан, поведінку та інші властивості людей, партнерів по спілкуванню, колег. Отже, можна сказати, що кожен з нас – це психолог, тому що в суспільстві важко жити без знань психології. Однак підкреслюю, що життєві психологічні знання є неточними, приблизними, розпливчастими і відрізняються від наукової психології. Зараз на слайді ви бачите ліворуч життєві психологічні знання, а праворуч наукові психологічні знання. Якщо життєві психологічні знання фрагментарні, то наукові систематизовані. Якщо життєві психологічні знання приблизні і розпливчасті,
то наукові – це система чітких понять. Життєві психологічні знання, вони є конкретними, а наукові – узагальненими. Життєві накопичуються стихійно, наукові мають цілісний характер. Життєві інтуїтивні в більшості своїй. Наукові здобуваються за допомогою наукових методів. Життєві передача знань є ускладненою, а в науковій психології вона раціональна і усвідомлена. Життєві психологічні знання передаються з вуст до вуст, а в науковій знання накопичуються і передаються через певні джерела. В життєвій психологічні знання пояснюють розповсюджені в повсякденному житті факти, а в науковій можуть пояснити явища, які не спостерігаються в повсякденному житті. І останнє. Життєві психологічні знання існують в формі прислів'я, народних казок, анекдотів, уявлень народної мудрості і здорового глузду. А в науковій психології вони існують в формі понять і гіпотез, певних закономірностей, механізмів, тобто того, що ми будемо з вами вивчати. Поняття психологія. Слово психологія означає з давньогрецького науку про душу. Псюхе – це душа, а логос – наука вчення. В науковому вживанні слово психологія з'явилося в 16 столітті. Спочатку воно використовувалося як особливий термін стосовно певних психічних явищ. Далі в 17-19 століттях використання терміну стає ширшим і містить в собі свідомі і несвідомі особливості людської психіки. Отже, психологія – це наука про психічні явища, це по суті є сучасним предметом вивчення психологічної науки. Але психологія розвивалася поетапно, і фахівці виділяють декілька таких етапів становлення і розвитку психології як науки. Перший етап – це період формування психологічного знання всередині інших наук, таких як філософія і медицина. Тут знання мають умоглядний характер, дослідницький метод повністю не сформований. Психологічне знання розглядається як складова частина філософії або медицини, як вчення про душу, пізнання, свідомість. Психологічне знання є не самостійним. Відсутні наукові спілки та загальні погляди на предмет і метод психологічних досліджень. Другий етап – психологія як самостійна наукова дисципліна. Тут з'являються перші інститути, перші теорії, виникають професійні асоціації, формується загальне уявлення про предмети і методи психології, формуються різноманітні психологічні школи, виникає велика різноманітність психологічних концепцій і теорій, розвиваються міждисциплінарні зв'язки, виникають нові галузі психології. І на кінець третій етап – це основні тенденції розвитку психології на сучасному етапі, тобто на тому етапі, на якому зараз знаходимося ми. Предметом психології виступають уже механізми психіки, факти і закономірності її. Психологія стає більш розгалуженою, посилюються гуманітарні парадигми психології, школи психології отримують подальший розвиток, з'являються нові теоретичні і практичні напрямки, розвивається практична психологія, різноманітні психологічні служби, розширюються галузі використання психологічних знань, ну і психологія отримує широке розгалужування. На сучасному етапі психологія – це наука про психіку, і предметом цієї науки є психічні явища.
Існують різні погляди на систему психічних явищ. Ті або інші психічні явища, відповідно до думок різних авторів, відносяться до різних складових. Але щоб зрозуміти предмет психології, доцільно розглянути основні психологічні школи та напрями. Вони відрізняються тим, що вважають за предмет психології. Таких основних напрямів 5. І в кожному напрямі вчені по-різному представляють природу Homo sapiens. Це біхевіоризм, гештальт-психологія, психоаналіз, гуманістична психологія і когнітивна психологія. Біхевіоризм від слова behavior – поведінка. Цей напрям започаткований в Сполучених Штатах Америки під впливом вивчення поведінки тварин. В контексті цих досліджень була знайдена формула SR, тобто Stimul Reaction. Відповідно, реакції – це поведінка людини, яка обумовлюється певними стимулами. І якщо підібрати правильні стимули, то можна досягти навчання людини хорошій поведінці. Наприклад, якщо вам давати $100 за те, що ви кожного дня будете говорити слово «психологія», то відповідно ваша поведінка зміниться і ви будете це робити. Але якщо вам за це бити палкою по руках, то відповідно від такої поведінки ви відмовитеся. Ось це, по суті, дуже просто, але формула SR. На сьогодні існує відділ біхевіористики в Академії ФБР. Вони займаються розкриттям серійних вбивств. Вони визначають, які стимули могли привести злочинця до таких реакцій, до такої поведінки. Які стимули в подальшому можуть його спонукати вчинити повторний злочин. І працюють дуже ефективно, розкривають серійні вбивства. Навіть є фільми, які розповідають саме про цей відділ біхевіористики. Якщо вам цікаво, можна подивитися фільм «Мовчання ягнят». Там, по суті, і описується цей відділ біхевіористики. Крім цього, є дуже багато документальних джерел, які свідчать про ефективну роботу саме цього відділу в Академії ФБР. Гештальт-психологія. Вона започаткована в Німеччині. Слово гештальт не існує такого устоявшогося значення, а використовується в перекладі або в значеннях таких як образ, форма, структура, ціле. Постулат гештальт-психології в тому, що ціле не є сума його частин, а в цілому важливе саме поєднання цих частин, яким чином вони поєднуються, тобто структура або гештальт. І фундаментальна властивість гештальту – це прагнення до завершеності. Ви, мабуть, чули неодноразово, в мене незавершений гештальт. Так іноді кажуть деякі люди, коли якась дія не є завершеною. Це свідчить про те, що цей напрям так само популярний і є класичним. Одним із 5 основних. Психоаналіз. Започатковано Зігмундом Фрейдом в Австрії. Він вважав, що тільки 1/7 частина всього, що відбувається, усвідомлюється. Інші 6/7 проявляються у віснах, в сновидіннях, в смутних тривогах, в нав'язливих передчуттях. В рамках психоаналізу був винайден психоаналітичний так званий айсберг, де ця 1/7 частина знаходиться на поверхні, а 6/7 під водою. Психоаналітики вважають, що людиною рухають підсвідомі інстинкти, такі як лібідо і танатос.
Для того, щоб людина усвідомлена більше, ніж 1/7 всього, що з нею відбувається. Як вважають психоаналітики, треба піддати себе психоаналізу. Ну а сама процедура психоаналізу, вона зводиться до того, що клієнт лягає на кушетку, психолог сидить рядом, і клієнт йому розповідає все те, що йому приходить в голову. Такий поток свідомості із підсвідомого. Гуманістична психологія, започаткована в Сполучених Штатах Америки Роджерсом і Маслоу. Відповідно до їх уявлень, людина постійно розвивається, змінюється та намагається досягти повної реалізації власних здібностей. Термін самореалізація – це, по суті, термін саме з гуманістичної психології. Творчі потреби виникають після задоволення біологічних. Відповідно до піраміди Маслоу, якщо не задоволені біологічні потреби, то людина не може думати про задоволення вищих потреб, таких як творчі потреби, креативні. Для особистості важливо саморозвиток та свідомий незалежний вибір. І п'ятий напрям – це когнітивна психологія. Вона так само започаткована в Сполучених Штатах Америки. В центрі уваги цього напряму пізнавальна діяльність. Когнітивна – це в перекладі пізнавальний. Тобто мислення, уява, сприймання, як ми пригадуємо, як ми думаємо, які думки наші є неадаптивними, які адаптивними, як ми розв'язуємо завдання, як ми формуємо власні уявлення тощо. Ну і слід сказати, що кожен напрям має свій предмет. Для біхевіоризму це поведінка, для гештальт-психології це структура, для психоаналізу це підсвідоме, для гуманістичної психології це потреби особистості та самореалізація, і для когнітивної психології це пізнавальні процеси. Існують напрями сучасні на стику різних напрямів класичних, наприклад, когнітивно-поведінкова психологія або когнітивно-поведінкова психотерапія, яка є дуже актуальною, ефективною, популярною, особливо в психологічній реабілітації осіб, які піддавалися впливу травматичних чинників. Тепер ми можемо розглянути, що фахівці, науковці думають про предмет психології на сьогодні. Ось тут на цьому слайді ви бачите психічні явища, які є предметом психології. Тут є дві схеми. Одна просто відображає явища, а інша трошки розгорнута. От ви бачите, тут психічні явища поділяються на психічні процеси, психічні стани, психічні властивості і психічні утворення. А тут, відповідно, це розподілено по колонкам. Серед психічних процесів виділяються два види пізнавальні і емоційно-вольові процеси. До пізнавальних відносяться відчуття та сприймання, увага, мислення, пам'ять, уява. До емоційно-вольових емоції та воля. Серед психічних станів, які так само є предметом психології, можна виділити такі, як радість, печаль, тривога, втома, подив, гнів, депресія. Їх дуже багато цих станів, вони не всі, далеко не всі тут відображені. Ви можете навіть зараз пригадати якийсь стан, в якому ви знаходились там тиждень тому, або сьогодні, або вчора, і якого немає тут. Ми ці стани всі в подальшому будемо вивчати, а зараз ви просто зрозумієте, що психічні стани, так само як і психічні процеси, є тим явищем, яке вивчає психологія. Психічні властивості відрізняються від станів і процесів тим, що це стійкі особливості, вони проявляються на протязі тривалого часу, в багатьох ситуаціях.
І відповідно серед таких властивостей є спрямованість особистості, темперамент, характер, здібності. До психічних утворень відносяться знання, вміння, навички та звички. Відповідно, для вивчення предмету психології існує дуже розгалужена система психології. Тут на слайді ви бачите основні галузі психології. Це одна із класифікацій, в якій основні галузі психології поділяються на 3 групи. Це фундаментальні галузі, такі як загальна психологія, психогенетика, психофізіологія, нейропсихологія, психометрика, експериментальна психологія, психологія особистості, диференціальна психологія, психологія розвитку, зоопсихологія, вікова психологія, порівняльна та соціальна психологія. Друга група – це науково-прикладні галузі. Відповідно, стільки діяльності, стільки і таких прикладних галузей психології. Такі як психологія діяльності, юридична психологія, військова, космічна, авіаційна, спортивна психологія, психологія торгівлі, інженерна психологія, клінічна, педагогічна, психодіагностика, політична, психологія реклами і так далі. І практичні галузі, до них відносять психологічні служби здоров'я, які зараз дуже актуальні і розповсюджені в нашій країні, психологічні служби в системі освіти, психологічні служби в правоохоронних органах, психологічні тренінгові центри, антистресові центри тощо. Отже, можна зробити такий висновок з першого питання, що предметом психології є психічні явища, факти, механізми і закономірності, які проявляються в діяльності та спілкуванні, психологічні особливості учасників професійної діяльності, міжособистісні стосунки та спілкування між учасниками діяльності, спілкування в підрозділі, в колективі, спілкування з іншими особами тощо. Крім цього, предметом психології є також факти поведінки, неусвідомлювані психічні явища, тобто несвідоме або підсвідоме, психосоматичні явища, які пов'язані з роботою психіки та тіла, сома, це в перекладі тіло. Так само предметом психології є витвори людських рук і розуму, наприклад, намальовані картини або створені комп'ютерні програми, ігри тощо. Методи психології. Існує декілька класифікацій методів психології. Тут на слайді ви бачите одну більш таку розгалужену, складну, її так можна назвати, і більш просту класифікацію, яка знаходиться праворуч. Якщо більш складна класифікація, вона виглядає в наступний спосіб. Всі методи психології поділяються на пізнавальні і методи активного впливу. Відповідно до пізнавальних методів психології відносяться організаційні, емпіричні, методи обробки даних та інтерпретаційні. А до методів активного впливу методи консультації, корекції, тренінгу і терапії. То більш проста класифікація, ось ви бачите її тут справа, вона просто дає перелік методів психології, таких як спостереження, бесіда, експеримент, анкета, анкетування, автобіографічний метод, метод тестів, опитування, метод аналізу продуктів діяльності, метод психологічного аналізу документів. Ну і ще й психографологічний метод так само виділяється. Слід сказати, що в психології прийнято поділяти методи на основні та допоміжні. Традиційно основними методами психології є метод експерименту та метод спостереження.
всі інші вважаються допоміжними. Але якщо ми говоримо про певні галузі психології, наприклад, юридична психологія, психологія оперативно-розшукової діяльності, то там трошки інша ситуація. Там основними методами, які використовуються для дослідження особистості, вивчення учасників професійної діяльності, основними методами є спостереження, бесіда, опитування, оскільки не завжди є можливість використовувати експеримент або метод тестів тощо. А зараз ми розглянемо кожний з цих методів. Метод спостереження. Спостереження в психології – це спеціально організований, цілеспрямований вид сприймання дослідником різноманітних зовнішніх проявів психіки в процесі здійснення професійних функцій та в повсякденному житті. Він включає використання будь-яких прийомів, що вносять зміни в природній хід досліджуваних явищ. Серед видів спостереження виділяються наступні. По характеру контакту безпосереднє та посередковане, за умовами діяльності польове, природне або лабораторне, експериментальне, за характером взаємодії відкрите або приховане, включене або стороннє, за цілями випадкове або цілеспрямоване, за фіксацією результатів констатуюче та таке, що оцінює, за впорядкованістю діяльності вибіркове або суцільне, довільне або структуроване. В ході спостереження експериментатор не втручається в психічне явище, що вивчається, а тільки фіксує. Є дві важливі вимоги до спостереження. Це наявність продуманого плану і друге – фіксація результатів спостереження в щоденнику. Необхідно заздалегідь спланувати, що саме і як саме ви будете фіксувати в щоденнику і спостерігати. Виділяються умови для отримання об'єктивних результатів спостереження. Такими умовами можна вважати наступні. Явища, що підлягають вивченню, спостерігаються в звичайних для них умовах, без внесення будь-яких змін в їх природний плин. Сам факт спостереження не повинен порушувати досліджуваного явища. Спостереження проводиться в умовах, які є найбільш характерними для досліджуваного явища. Збирання матеріалу шляхом спостереження проводиться за попередньо складеним планом або програмою відповідно до завдань дослідження. Спостереження проводиться не одноразово, а систематично стосовно тієї самої людини і стосовно того самого явища в багатьох осіб і в різних ситуаціях, найбільш характерних для прояву цього явища. Для фіксації результатів спостереження можуть використовуватися технічні засоби. Що є предметом спостереження, якщо ми говоримо про спостереження за людиною? Це може бути її хода, пози, жести, які ця людина використовує, голосові характеристики, тембр, інтонація, гучність, наявність пауз. Це може бути погляд, як людина дивиться, або міміка, вирази його обличчя, вербальна поведінка, або ж зовнішність, одяг, атрибути тощо. Опитування. Це метод отримання інформації про особистість шляхом постановки питань особам, які володіють інформацією про досліджуване явище або досліджувану особу. Види питань, які можуть бути задані під час опитування. Закриті питання, які передбачають відповідь тільки так або ні, або не знаю. Відкриті питання, які починаються на що, де, коли, чому, як. Ці питання передбачають розгорнуту відповідь. Наступна група питань – це уточнюючі питання. Де, скільки, що там відбувалося, скільки було осіб,
які обставини передували. І проєктивні питання, які пов'язані з отриманням проєктивної інформації і проекції на незнайому ситуацію. Наприклад, якщо людині показують фотографію незнайомої людини і питають, який цієї людини темперамент, то людина може дати відповідь на основі власного досвіду. Тобто він може говорити про свій темперамент, давати свої проекції на таку ситуацію, яка для нього є невідомою. Це є проєктивні питання. Опитування передбачає уміння дослідникам слухати, а також уміння уникати питань, які не рекомендується задавати. Серед таких питань є підказки, тобто коли дослідник питанням підказує відповідь, або альтернативні питання, які мають подвійну альтернативу, наприклад, він любить читати чи ні, він може якось по-іншому ставитися до читання, а не тільки ці два варіанти. Тому альтернативні питання так само не рекомендується задавати. Оціночні питання, які так само в змісті питань мають підказки. І дуже широкі питання так само не рекомендується задавати. Бесіда. Метод бесіди пов'язаний з умінням вести невимушену розмову з людьми по тих темам, які цікавлять дослідника. Це метод отримання інформації про особистість в процесі безпосереднього спілкування, діалогу, контакту. Матеріал, що при цьому збирається, має мовну та мовленеву форму. Дослідник судить про досліджуване явище по мовних реакціях співрозмовника. Ефективність бесіди залежить від здатності дослідника встановлювати психологічні контакти з співрозмовником, наявності ретельно продуманого плану бесіди, тем, які будуть обговорюватися, від уміння дослідника задавати питання, а також уміння слухати співрозмовника. Бесіда умовно складається з трьох частин. Це вступна частина, основна частина і заключна частина. У вступній частині, як правило, змістом є привітання, привід зустрічі, встановлення психологічного контакту. Про психологічний контакт ми будемо говорити на лекціях, які пов'язані ще зі спілкуванням. В основній частині, як правило, задаються питання у відповідності до основної мети цієї бесіди. Обговорюються теми, так само, які відповідають основній меті. Здійснюється оцінка, діагностика, вплив, якщо метою цієї бесіди є саме ці дії. І в заключній частині робиться підсумок, висловлюється вдячність людини, що приймала участь, наголошується на певних домовленостях тощо. Як я вже сказав, психологічний контакт, він включений в першу частину бесіди, і відповідно без встановлення психологічного контакту ефективність основної частини може бути недостатньо високою. Що таке психологічний контакт? Це стан взаємної готовності до спілкування, що передбачає позитивне ставлення один до одного, відсутність бар'єрів спілкування і готовність ділитися або надавати інформацію. Існують прості правила підтримання психологічного контакту. Це прояв щирого інтересу до партнера, так само прояв прихильності та доброзичливості, використання невербальних засобів або сигналів довіри,
відсутність невербальних сигналів недовіри, підозрілості. Це так само використання прийомів активного слухання або звертання до людини за ім'ям, з посмішкою, що показує, що вона цікава, вона викликає позитивні емоції, бажання спілкуватися. Ну і використання цікавих та близьких для людини тем обговорення. Метод анкетування. Анкетування – це метод психології, в якому засобом для збору інформації є спеціально оформлений список питань, тобто анкета. Виділяють такі види анкетування: за числом респондентів – індивідуальне та групове, за повнотою охоплення – суцільне або вибіркове, і за типом контактів – очне чи заочне. Різновидом анкетного методу є метод інтерв'ю. В ході інтерв'ю людина висловлює свої судження щодо певних явищ, обставин, дій, людей. Інтерв'ю повинно проводитися за чітко визначеною програмою. З його допомогою можна отримати різноманітні відомості щодо особистості та її окремих властивостей. Біографічний та автобіографічний методи. Біографічний метод. Сутність цього методу полягає в збиранні і аналізі матеріалів біографічного характеру. Сюди відносяться установлення конкретних біографічних даних, аналіз щоденників, збирання і зіставлення спогадів інших осіб тощо. Різновидом біографічного методу є автобіографічний метод. Від біографічного він відрізняється суб'єктивністю, тим, як власні біографічні факти сприймаються самою особистістю. І він полягає у вивченні особистих документів, таких як автобіографії, автобіографічні анкети, розповідь про своє минуле і так далі. Метод експерименту. Цей метод спрямований на вивчення психічних явищ у спеціально створених для цього умовах, і за своєю сутністю він поділяється на декілька видів. Лабораторний експеримент в основному застосовується в наукових дослідженнях, а також під час проведення психологічної експертизи. Природний експеримент сприймається учасниками як справжня подія, хоча досліджуване явище ставиться експериментатором у потрібні йому умови і піддається об'єктивній фіксації. Констатуючий експеримент ставить перед дослідником завдання з виявлення наявного стану сформованості певної властивості досліджуваного чинника, а формуючий експеримент спрямований на вивчення психічних явищ в процесі навчання і професійної підготовки під час формування таких явищ. Асоціативний експеримент – це так само ще один вид експерименту, і сутність його полягає в тому, що досліджуваному пропонуються стимули різного типу, певні слова, малюнки, які можуть викликати у нього певні асоціації. Метод тестів. Тест – це психологічна проба, іспит, вже досить давно використовується для психологічної оцінки особистості. У сучасній психології найбільш поширені отримали тести оцінювання, проєктивні тести і особистісні опитувальники. Тобто це тести дослідження особистості. Вони відносяться до цієї групи. Ну, ось ви бачите тут на картинках приклади проєктивних тестів. Перша картинка є такий проєктивний тест «Людина під дощем», яка вивчає особливості стресового реагування людини на певні стрес-чинники. Тут на другій картинці ви бачите тест «Дерево», де треба вибрати чоловічка, з яким ви себе ідентифікуєте, і відповідно цього потім надається інтерпретація. Оця картинка відображує тест Роршаха, там пропонуються різні плями. І ці плями у людини можуть викликати певні асоціації, про які він скаже досліднику.
І відповідно дослідник отримає інформацію про його певні властивості. І остання картинка – це картинка з тесту Розенцвейга. Тест фрустраційних реакцій. Тобто людині пропонується заповнити оцю нишу і сказати те, як би він відреагував в такій ситуації. Ну, наприклад, його дружина каже йому: це жахливо, що ти розбив мою улюблену вазу. Ця ваза була вазою моєї матері. Яка тут реакція? Відповідно, на основі цього робиться висновок про певну фруструючу ситуацію для цієї людини, яка виконує цей тест. Метод аналізу документів, або він ще називається метод узагальнення незалежних характеристик, дозволяє скласти загальне уявлення щодо особистості, її соціального положення, сімейного стану тощо. Документи умовно можна поділити на такі, які підготовлені самим досліджуваним. Це автобіографія, статті, книги, якщо людина пише, листи, повідомлення в форумах, а також підготовлені у відношенні нього атестації, характеристики з місця навчання або роботи, довідки певні і так далі. Документи аналізуються за допомогою змістовного аналізу, контент-аналізу, тобто аналізу змісту самого документу. Ну і якщо цей документ є рукописним, то використовуються так само психографологічні методи. Такі як метод аналізу підпису і метод аналізу почерку. Далі на слайді я вам покажу ці психографологічні особливості підпису та почерку. Ви можете в будь-який час зупинити відео і уважно ознайомитися з цими слайдами. Наступне питання – організація психологічного дослідження. Організація психологічного дослідження включає 4 кроки. Перший крок – це розробка програми вивчення особистості або дослідження. Другий крок – це збір інформації про особистість з використанням певних методів, які ми тільки що з вами вивчили. Третє – це обробка і інтерпретація даних, узагальнення цих даних. Четверте – діагностичні висновки і прийняття рішення. Відповідно, складається характеристика, в якій відображується психологічний портрет особистості або психологічний профіль особистості, який може використовуватися під час професійно-психологічного відбору, під час формування певних властивостей, під час психологічної підготовки, під час психологічної корекції та психотерапії та багато в чому ще де. Ну і наостанок я вам обіцяв бонус. А бонусом буде психогеометричний тест. Вам необхідно подивитися на 5 фігур, які зображені на цій сторінці, і вибрати з них ту фігуру, щодо якої ви можете сказати «це я», тобто ви. Тільки не займайтеся ніяким логічним аналізом, це ні до чого не призведе, просто постарайтеся відчути свою геометричну форму. І запам'ятайте її. Вибрали? Тепер інтерпретація.
Якщо ви вибрали квадрат, ваш зовнішній вигляд консервативний, ви є коротко підстриженим, чисто поголеним, якщо ви чоловік, стриманим, суворим, неяскравим, охайним і сухорлявим. Робоче місце. Кожна річ лежить на своєму місці і має казенний вигляд. Мова логічна, послідовна, ясна, ґрунтовна, повільна, монотонна, суха, високий голос, мовні штампи, точна професійна термінологія. Мова тіла. Скута напружена поза, скутість, розраховані рухи, точні скупі жести, повільна солідна хода, безпристрасне обличчя, нервовий сміх, потіння. І поведінка. Організованість, пунктуальність, суворе дотримання правил, планування, аналітичність, уважність до деталей, орієнтація на факти, цифри, пристрасть до письмової мови, акуратність. Якщо ви вибрали трикутник, зовнішній вигляд модний, елегантний, строгий, дорогі речі, доглянутий. Робоче місце. Символи статусу і успіху, порядок. Мова логічна, чітка, коротка, орієнтована на сутність проблеми, впевнена, владна, емоційна, швидка, чітка, невисокий гучний голос, жаргон, іноді лайливі вирази. Мова тіла. Ненапружена поза, плавні, впевнені рухи, широкі виразні жести, впевнена енергійна хода, непроникнена маска, стиснуті губи, пронизливий погляд, владне рукостискання. Поведінка. Лідер, прагнення до влади, честолюбство, установка на перемогу, прагматизм, здатність концентруватися на меті, впевненість, рішучість, імпульсивність, схильність до ризику. Якщо ви вибрали прямокутник, то зовнішній вигляд мінливий, навіжений, тобто ви схильні до крайнощів, недбалий, не в тон ситуації. Робоче місце безлад, еклектика. Мова невпевнена, неясна, плутана, емоційна, аритмічна, паузи нерішучості, скоромовки, коливання гучності і висоти тону, високий тембр, голос іноді зривається, використовуєте слова-паразити і задаєте багато питань. Мова тіла. Незграбний, різкі уривчасті рухи, нервові рухи, невпевнені, незакінчені жести, невпевнена хода, що змінюється, погляд, що бігає, хіхікання, швидко червоніє. Поведінка. Мінливість, непослідовність, невизначеність, збудженість, допитливість, позитивна установка до всього нового, сміливість до безрозсудства, низька самооцінка, невпевненість в собі, пунктуальність, борсукова психологія. Коло. Зовнішній вигляд. Неофіційний, часто без краватки, недбалий, моложавий, робоче місце, затишна домашня обстановка, мова непослідовна, відхилення від головної теми, емоційна, така, що заспокоює, розслаблює, плавна, соковита,
густий низький голос, захоплені оцінки, компліменти, ми краще я. Мова тіла, розслаблена поза, вільні плавні рухи, доброзичлива посмішка, часті кивки головою в знак підтримки, дзеркальна поведінка, тобто яка віддзеркалює іншу поведінку, мінімальна дистанція, життєрадісна хода, доброзичливе привітання. Поведінка. Висока потреба в спілкуванні, контактність, доброзичливість, турбота про інших, щедрість, здатність до співпереживання, хороша інтуїція, спокій, поступливість, емоційна чутливість, довірливість. І на кінець, якщо ви вибрали зигзаг, зовнішній вигляд розхристаний, неохайний, демонстративний, іноді супермодний, робоче місце безлад, занедбаність або театрально-демонстративне оформлення, мова непослідовна, асоціативна, яскрава, образна, емоційна, запальна, швидка, багаті голосові варіації, захоплені оцінки, багата лексика, жаргон, гострий гумор. Мова тіла. Ненапружені, швидкомірливі пози, швидкі плавні рухи, жвава жестикуляція, стрімка хода, жива міміка, всевидюче око, манірність. Поведінка. Жага змін, креативність, прагнення до знань, чудова інтуїція, одержимість своїми ідеями, мрійливість, спрямованість у майбутнє, позитивна установка до всього нового, філософія бунтаря, захопленість, ентузіазм, безпосередність, непрактичність. Домашнє завдання. Вам необхідно вибрати будь-яке одне питання лекції та створити майнд-карту. В інтернеті подивитися, що таке майнд-карта. Або ж інфографіку, чи узагальнену таблицю, або коротку презентацію. Дозволяється будь-який формат на ваш вибір. Якщо такої можливості немає, зробіть це в зошиті та сфотографуйте. Завантажте виконане завдання на платформу дистанційного навчання, про неї буде окремо повідомлено, до того терміну, який буде вказано в групі. Завдання, які виконані з запізненням, втрачають 1 бал. Часу для виконання завдання буде достатньо. Крім цього, вам необхідно підготуватися до семінару, який у відповідності з положенням про дистанційне навчання проводиться в синхронному режимі. Посилання на семінар буде надано в групу. А ми на цьому завершуємо. Зберігайте спокій, будьте здорові і на все добре.